вогню, а українці присвячують їм пісні та навіть називають дітей. Так, йдеться про вже легендарні турецькі безпілотники «Байрактар», що стали символом нашого опору росіянам. Без перебільшення, ці бойові пташки змінили перебіг ведення бойових дій у перші місяці вторгнення. Чому «Байрактари» так запали в душу українцям і як показали себе за півроку війни, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко. Найлегендарніша зброя російсько-української війни. Про неї складають пісні. Байрактар. Називають дітей та хатніх улюбленців. Байрактар, гуляй. Собачки, котики є. Тепер у нашого Вадіка з'явився байрактар. Це сокол у нього. І вишивають на сорочках. Байрактар – бойова пташка, яка кардинально змінила перебіг ведення цієї війни. На балансі української армії такі безпілотники перебувають із 2019 року. Байрактар не стоїть на складі і не припадає пилю. Це майже маленький легкомоторний літачок, але без пілота всередині. Завдовжки 6,5 метрів, висота понад 2 метри, а розмах крил, уявіть собі, 12 метрів. Максимальна швидкість, з якою розганяються такі безпілотники, становить понад 200 кілометрів за годину. Його очі бачать усе, що відбувається по той бік лінії фронту, і знаходять об'єкти, які становлять потенційну загрозу українським містам. Дана камера бачить противника в глибину не менше 50 кілометрів. Дрон може перебувати в повітрі 24 години із максимальною дальністю польоту до 4 тисяч кілометрів, а стріляє в радіусі 150. Попадає в люк діаметром 30 сантиметрів. Це високоточна така от бомба. Із першого дня війни байрактари боронять українські міста. Безпілотники стали справжнім жахіттям для росіян. Вони поширювали фейки про їх неспроможність, а в квітні навіть скаржилися Туреччині на постачання Україні. Але байрактари продовжували свою роботу та майстерно обходили рашистську ППО. Кадри, як працюють дрони, розліталися мережею, як гарячі пиріжки. На рахунку байрактарів десятки переможних вильотів у різних куточках України. А ось так безпілотники переконали російські судна, хто господар на острові Зміїний. За непідтвердженою інформацією, саме байрактари відволікали протиповітряну оборону крейсера «Москва», поки до нього летіли наші ракети «Нептун». Флагман російського флоту вже за мить опиниться на дні Чорного моря. Виробник легендарних безпілотників – турецька авіабудівна компанія «Байкар», власники якої ділять зі своїми дронами одне прізвище – брати «Халюк» та «Сельджук Байрактари». З Україною «Байкар» співпрацює майже 5 років і навіть використовує в виробництві українські деталі. Після повномасштабного вторгнення Росії компанія не зрадила міцній стратегічній дружбі, засудила агресію проти України, а коли росіяни висловили зацікавлення у їхніх дронах, власник відповів, що не планує з ними співпрацювати. Але на цьому допомога братів байрактарів не закінчилася. Компанія оплатила 150 українських дітей-біженців відпочинок і наважилася на безпрецедентний крок. Абсолютно безкоштовно подарувала кілька своїх безпілотників. Настільки їх вразила ініціатива під назвою «Народний байрактар». Це унікально, це нереально, що люди одної країни скинуться на таку суму 5 мільйонів євро для другого государства. Це хороший примір кожному чоловіку, який живе в своєму государстві. Ребята, ви можете зробити те ж саме. Литовський ведучий Андрюс Тапінас – ініціатор першого збору коштів на дрон для України. Збір у майже 6 мільйонів євро. Закрили за рекордні 3 дні. Щоб звичайні люди, не на замовлення уряду, купували бойовий дрон. Такого ще не робив ніхто. І «Байкар» погодився зробити виняток. За прикладом литовців, збір розпочали і в Україні. 600 мільйонів гривень за 3 дні і 3 байрактари, які, до речі, дісталися нам, як і литовський безпілотник, цілком безкоштовно. Ми є сила, ми можемо перевертати світ, ми можемо переписувати історію. Того, що ви зробили за останні 3 дні, не робивши ніхто.
флешмоб за назвою «Народний Байрактар» лише набирає оберти. Буквально кілька тижнів тому свій збір на дрон для України розпочали у Канаді, Норвегії та в Польщі. Наші сусіди-поляки вже зібрали необхідну суму. Акцію зорганізував місцевий журналіст Славомір Сіраковський. А допомогли розкрутити кампанію місцеві знаменитості. Коли вкотре почув, що на Донбасі дуже гаряче і тривають важкі бої, тоді мені прийшла в голову ідея, що треба зібрати на Байрактар. Побачити легендарну зброю ще до повномасштабного вторгнення було майже неможливо. А нині й поготів, коли вони виконують свої бойові завдання на фронті. Ну хіба що на ось таких клумбах. Це зменшена копія Байрактара, яку висадили як символ до Дня Незалежності України. Оксана Ткаченко, Олександр Рабанчук, Геннадій Шульга, Олена Швед, ТСН, 1+1, марафон, єдині новини.